Доброго дня. Сподіваюсь, що нас чути добре. 17:00, бачу, що хто хотів, той вже з нами. Ага, бачу, що вже пишуть, що все чудно нас, чудово. Добрий вечір. Добре. Раді вас вітати на нашому вебінарі. Можливо, ще хвилинку зараз доєднаються люди. Так, добре. Наш сьогоднішній семінар буде вебінар, буде записаний, тому, я думаю, ми почнемо. Тема нашого сьогоднішнього вебінару – як змінити тимчасовий притулок на вид на проживання в Словаччині. Нагадаю правила проведення вебінару. Цей вебінар буде проходити українською мовою. Для вас даний вебінар буде записаний. Наразі ваш мікрофон та камера будуть вимкнені. Будь ласка, не намагайтесь увімкнути їх або поділитися вашим екраном. Після вебінару задавайте ваше питання в чат і, будь ласка, поважайте спікерів та інших учасників вебінару. Дякуємо за розуміння і хочу попередити, що сьогодні тема така дуже важлива та об'ємна, тому ми будемо намагатись відповісти на всі запитання, але якщо не буде часу, ви можете нам зателефонувати або подзвонити, зателефонувати або написати імейл. Я думаю, ми почнемо. Зараз ви бачите, які сьогодні теми саме будуть розглянуті. Це тимчасовий притулок, захист і тимчасовий вид на проживання. Постійний вид на проживання, національна віза в інтересах Словацької Республіки. Сьогоднішній, на жаль, я ще хочу додати, як ви бачите, сьогоднішній вебінар проводить Міграційний інформаційний центр ІОМ Словакія. Мене звуть Світлана, з нами Наталія. Ми правнички, юристи. Адвокати Національної асоціації адвокатів України, тому, будь ласка, будемо продовжувати. Тимчасовий притулок, захист. Почнемо. Тимчасовий притулок. Право на отримання тимчасового притулку мають громадяни України, особи, які мають міжнародний або прирівняний до нього захист в Україні. Члени сім'ї громадян України та осіб, яким надано захист, якщо сім'я проживала в Україні до 24 лютого 2022 року. Хто є членами сім'ї? Це чоловік або дружина, неповнолітня дитина, особи або подружжя, один з батьків неповнолітнього громадянина України. Інші близькі родичі, які проживали разом з особою та перебували на її повному або частковому утриманні. Особи, які не є громадянами України, але постійно проживали в Україні і не можуть повернутися через небезпечні умови до своєї країни або регіону походження. І так, тимчасовий притулок. Що потрібно для його отримання? Як зазвичай заява, документи, що посвідчують особу та громадянство. Зазвичай це паспорт. Можуть бути також, якщо особа тікає від війни і, на жаль, не має із собою документів, таких як паспорт, можуть бути пред'явлені також водійське посвідчення, свідоцтво про народження та інші документи, що встановлюють особу. Зазвичай такими документами можуть бути документи, де є ваше фото та є ваше прізвище, ім'я та по батькові. Це ті документи, з якими ви прибули до Словаччини. Також обставини, ви маєте довести обставини, що обґрунтовують прохання про надання тимчасового притулку. Місце подачі. Особи мають звертатись до спеціальних реєстраційних центрів
Це центри з великою пропускною спроможністю та відділи у поліціях справах іноземців. Тут є деякі винятки. Особи звертаються у двох містах. Наразі на сьогоднішній день це Братислава та Михайловці. До відділу поліції у справах іноземців можуть звертатись особи старші ніж 65 років та особи з малими дітьми до 6 років. Важливою необхідна особиста присутність. Важливою умовою є особиста присутність. Неповнолітні діти, старі люди, всі повинні бути присутніми безпосередньо. Неповнолітні діти без супроводу дорослих повинні мати опікуна. Що мається на увазі? Неповнолітніми в Словаччині вважаються всі діти до 18 років. Тому до реєстраційних центрів та відділів поліції вони мають звертатись з одним із батьків або опікуном, призначеним судом. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, можете написати з цього приводу нам імейл. Що ви отримуєте? Сьогодні видається такий документ, як дочасне уточиско. Хто приїхав раніше, вони могли отримувати документ, який називався одіденець. Заявник при цьому не може бути шукачом притулку, біженцем, мати вид на проживання в Словаччині тимчасовий або постійний і не має мати біженства або додаткового захисту Словаччині. Особи, які набули право тимчасового притулку, захисту в Словаччині, мають право. Право на працю. Особи не мають отримувати ніяких додаткових документів та дозвілів на працевлаштування. Вони не мають спеціально для того, щоб працювати, отримувати вид на проживання будь-який. Тому з цим документом ви маєте право вже йти до роботодавця та працювати. Але ви не маєте права займатися підприємницькою діяльністю. Якщо ви змінили адресу вашого перебування, проживання в Словаччині, ви не повинні йти до міграційних центрів, до міграційної поліції або до реєстраційних центрів знову. Ви маєте звернутись в муніципалітет за місцем вашого проживання зі своїм документом та доказами, які підтверджують, що ви проживаєте саме за цією адресою. На сьогоднішній день виникає багато питань щодо подовження терміну самого документу про тимчасовий притулок. Що ми маємо на увазі? Ті особи, які приїхали раніше, вони отримували тимчасовий притулок до 31 грудня 2022 року. Наразі всім особам він подовжується автоматично. Для цього ви маєте звернутись до сайту Міністерства внутрішніх справ Словаччини. Там є і там ви матиметеме можливість згенерувати цей документ у форматі PDF, роздрукувати його. Він буде з QR-кодом і вже мати його при собі. Минулий документ з печаткою також рекомендовано мати також при собі. Зауважимо, що тимчасовий притулок не є проїзним документом. З ним ви не можете, лише з ним ви не можете подорожувати усіма країнами Шенгенської зони та за межами її. Що це мається на увазі? Для подорожей у вас має бути біометричний закордонний паспорт. Але ви з цими документами, з якими в'їхали, ви можете перебувати на території Словаччини з тимчасовим притулком без проблем. Також особи, які мають тимчасовий притулок, мають право на невідкладну медичну допомогу та необхідну медичну допомогу, що визначена Міністерством охорони здоров'я. Тобто це ургентна така скора допомога. Медичне страхування мають особи у разі їх працевлаштування, у тому випадку, якщо вони працевлаштовані і мають щомісячний дохід не менше мінімальної заробітної плати, на сьогоднішній день
це брутто 646 євро. Також особи мають діти, мають доступ до дошкільної, початкової, середньої та вищої освіти. Це означає, що з цими документами ви можете йти у садочок, школу або університет. Щодо припинення тимчасового захисту. Ясно, що закінченням терміну. На сьогоднішній день він встановлений до 4 березня 2023 року. Наразі є інформація, що він може бути подовжений ще на рік. Заява, якщо особа подала заяву про надання біженства. Якщо особа написала письмову відмову від статусу тимчасового притулку. Також тимчасовий притулок припиняється у разі отримання тимчасового або постійного проживання в Словаччині. Якщо отримали біженство або додатковий захист в іншій державі-члені ЄС. Якщо отримали тимчасовий захист в іншій державі. Також тимчасовий притулок анулюється. Якщо особа скоїла кримінальні злочини, а саме злочини проти миру, військові злочини, злочини проти людяності, надали неправдиву або фальсифіковану інформацію, що стосується особи. Вони несуть собою загрозу безпеці Словацькій Республіці та засудження за особливо тяжкі злочини. Цей перелік є на сьогоднішній день вичерпаним. Також варто зауважити, що подорож в будь-якому країну, в будь-яку країну, в тому числі в Україну, не призводить до припинення тимчасового захисту в Словаччині. На сьогоднішній день терміни перебування в Україні та частота поїздок в Україну не обмежені. Вам не потрібно додатково для цього звертатись до відділу поліції і повідомляти їх про те, що ви виїхали або в'їхали в країну. Тепер поговоримо про тимчасовий вид на проживання. Це не те ж саме, що тимчасовий притулок. Розберемо, що саме. Тимчасовий вид на проживання, зазвичай особа, яка хоче його отримувати, має обрати собі одну мету, тобто ціль перебування в Словаччині. Загалом є 10 підстав перебування в Словаччині. Сьогодні ми розглянемо лише подробно, лише деякі з них, самі такі популярні та затребувані у Словаччині. Загальними правилами є, що деякі цілі перебування дозволяють більше видів діяльності. Деякі види на проживання дозволяють навчатися з будь-яким тимчасовим перебуванням. Тобто, якщо ви маєте тимчасовий вид на проживання з будь-якою метою, ви маєте право навчатися у Словаччині. Максимальний визначений термін дії – тимчасове вид на проживання до 6 років. Зазвичай це тимчасове вид на проживання з метою навчання. І всі види на проживання можна подовжувати. Протягом терміну дії ви, як особи з тимчасовим видом на проживання, маєте можливість перебувати в Словаччині, виїжджати і знову в'їжджати в країну. Ви маєте при цьому не лише права, але ще й обов'язки. Ви зобов'язані залишатись в країні більше, ніж половина періоду наданої посвідки на проживання в кожному календарному році. Тобто, якщо ви перебуваєте тут, то ви маєте на протязі 180 днів з 360 перебувати в Словаччині. Ці терміни не мають бути, вони можуть перериватися. Це загалом. Статус тимчасового притулку при цьому буде автоматично анульовано після надання тимчасового виду на проживання в Словаччині. Тобто, якщо особа з тимчасовим притулком хоче отримати тимчасовий вид на проживання, вона не має спеціально відмовлюватись від статусу тимчасового притулку. Вона просто збирає документи, подає їх до іноземної поліції
І з отриманням вже тимчасового виду на проживання їх статус тимчасового притулку автоматично анулюється. Ви бачите зараз всі 10 видів цілей тимчасового проживання. Бачите, що виділено це основні. З метою бізнесу, з метою працевлаштування, з метою навчання. Також передбачена спеціальна діяльність, дослідження та розробки, воз'єднання з сім'єю, виконання службових обов'язків цивільними військовослужбовцями Збройних сил, особа, яка отримала статус словака, що проживає за кордоном, особа, яка отримала статус довгострокового резидентства в іншій державі члені ЄС та мають блакитну карту ЄС. Ми сьогодні розглянемо тільки деякі питання, як я вже сказала, більш поширені. І так, заяву на отримання посвідки на тимчасове проживання можна подати наступним чином. Заява завжди подається особисто. Подається в посольство або консульство Словаччини, акредитоване в країні, яка видала паспорт заявникові. В країні, акредитовані в країні резидентства заявника, визначені Міністерством зовнішніх справ за погодженням з Міністерством внутрішніх справ. Це перелічені такі загальні умови. Що стосується осіб з тимчасовим притулком, зараз поговоримо. За місцем проживання в Словаччині можна подати заяву в департамент поліції у справах іноземців за місцем вашого проживання. Особи, які мають дійсний статус тимчасового притулку в Словаччині. Це означає, як ми і говорили перед цим, що ви можете, поки ви перебуваєте статусом тимчасового притулку в Словаччині, подавати, збирати та подавати заяву про надання виду на проживання в Словаччині. Для цього вам не потрібно виїжджати до інших країн. Якщо ви також в інших випадках, інші особи можуть звертатись до поліції у справах іноземців, якщо мають дійсно посвідку на проживання, тобто тимчасовий вид на проживання або постійний вид на проживання, мають дозвіл на допустиме перебування відповідно до закону про перебування іноземців. Це не є тимчасовий притулок. Мають національну візу типу Д. Це стосується не громадян України, громадян, яким потрібна для в'їзду до Словаччини національна віза. Тобто тільки національна віза таким особам дає право подавати документи на тимчасове проживання в Словаччині. Особи, які тут за безвізовим режимом. Як ви знаєте, в Україні вже давно діє зі Словаччиною, в тому числі, безвізовий режим. Тому, якщо ви тут перебуваєте лише з безвізовим режимом, і ви не отримували тут тимчасовий притулок, але тільки в'їхали, ви також, знаходячись тут, всі ці 90 днів можете впродовж цього терміну подавати документи на отримання посвідки на тимчасове проживання. Але ви маєте при цьому пам'ятати, що ви повинні вкластися в ці 90 днів. Тому якщо ви перебуваєте вже тут, як особа, яка тікала від війни, то ви можете розглянути також і отримання тимчасового притулку для того, щоб не виходити за ці 90 днів. Надалі. У департамент поліції подають документи також особи, які мають статус словака, який проживає за кордоном. Зверніть, будь ласка, увагу, що подання заяви – це не надає автоматичного права на перебування в Словаччині за деякими винятками. Тому, якщо ви в'їхали до Словаччини і не отримали статус тимчасового притулку,
але ви хочете отримати посвідку на тимчасове проживання, ви маєте пам'ятати про свої 90 днів безвізового режиму. Надалі. Заява на отримання посвідки на тимчасове проживання. Поговоримо про це. Заява подається в перший раз одразу зі всіма необхідними документами. Ви маєте зібрати повний пакет документів, який передбачений законом. Надалі ми будемо про це говорити більш ретельно, але це дуже важливо. Інакше, в іншому випадку, ваша заява не буде прийнята відділом поліції, якщо ви тут її подаєте. Окрім анкети заяви, ви маєте подати дійсний закордонний паспорт. Зверніть, будь ласка, увагу, що особи, які мають тут тимчасовий притулок, деякі з них не мають, перетинали кордон з українськими внутрішніми паспортами, діти перетинали кордон лише зі свідоцтвами про народження, і ці особи не мають закордонних біометричних паспортів, вони не можуть подаватися на тимчасовий вид на проживання. Для цього ви маєте спочатку отримати біометричний закордонний паспорт і потім вже подавати документи. Окрім цього, дві фотографії. Ви маєте обрати одну з цілей перебування, про які ми говорили раніше, тобто і підтвердити мету отримання посвідки на проживання. Також у вас ви повинні замовити довідку про несудимість. Коротко можу сказати, що ви можете звернутись в тому числі, крім отримання її в Україні, в тому числі ви можете звернутись до посольства України в Словаччині, замовити там цю довідку. Також, якщо ви подаєте заяву на тимчасове перебування, ви маєте підтвердити своє фінансове забезпечення. Окрім того, що ви маєте підтвердити забезпечення свого проживання у встановленому законодавством розмірі, також ви маєте підтвердити фінансове забезпечення ведення бізнесу, якщо ви хочете працювати як фізична особа-підприємець, або якщо ви хочете відкрити тут своє підприємство. Надалі про суми ми також скажемо коротко. Ви маєте надати підтвердження свого проживання. Що мається на увазі? Це можуть бути так звані чесні виголошення від власника житла. Ви маєте або договір оренди на термін перебування тут. Для студентів це може бути гуртожиток тощо. Також додаткові документи в разі деяких цілей, і ви сплачуєте державне мито. Зверніть, будь ласка, увагу на важливі такі нюанси. Всі документи, які ви подаєте до міграційної поліції або до консульства, хто як це робить, повинні бути не старші, ніж 90 днів. Ми завжди рекомендуємо не подавати оригінали документів, бо поліція їх не повертає. Ви маєте зробити нотаріально завірені копії. Стосовно легалізації іноземних офіційних документів на території Словаччини, всі документи, які видані за кордоном, мають бути апостильовані. Або у них повинна бути консульська легалізація, ну а для країн для України це має бути апостиль. Документи, якщо вони іншою мовою, мають бути перекладені на словацькою мовою. І завірені офіційним перекладачем. Підписи на всіх договорах оренди та фідевітах повинні бути нотаріально засвідчені. Перекладачі мають бути в реєстрі судових перекладачів. Це не будь-які. Так, надалі. Розгляд заяви про видачу посвідки на тимчасове проживання. Зазвичай ваша заява розглядається протягом 90 днів. 30 днів, якщо ви в деяких випадках, якщо ви подаєте на національну візу в інтересах Словацької Республіки, або ви подаєте на тимчасовий вид на проживання з метою навчання. В результаті розгляду вашої заяви ви отримуєте або
вам буде надана посвідка на проживання, або ви отримаєте її відмову, або припинення, якщо це стосується подовження. Карта резидента надається протягом 30 днів. Якщо ви замовили та заплатили мито, вона може бути вам надана терміново протягом 2 робочих днів після надання дозволу на проживання. Тобто спочатку йде дозвіл на проживання, і карту резидента ви маєте потім вже отримати. Документи для подачі в поліцію у справах іноземців вже після отримання карти резидента. Є певні обов'язки. Тому після того, вже як ви отримали карту, ви маєте укласти договір медичного страхування протягом 3 робочих днів. Отримали карту, протягом 3 робочих днів уклали договір медичного страхування. Потім надати підтвердження вашого медичного страхування у відділ поліції протягом 30 днів. Також протягом 30 днів після отримання карти також надається медична довідка про відсутність небезпечних захворювань. Вона має бути не старша, ніж 30 днів. Для її отримання ви маєте звернутися тільки в уповноважені медичні установи. На нашому сайті вся ця інформація є, і ви можете знайти перелік уповноважених медичних установ, які мають право видавати саме такі довідки. Чому може бути відмова у видачі посвідки на тимчасове проживання? Персона є персоною нон-грата в Словаччині. З вашого боку існує загроза державній безпеці, громадському порядку або здоров'ю населення. Ви не відповідаєте умовам, ви уклали шлюб за розрахунком, ви надали неправдиву, оманливу інформацію, фальшиві, змінені документи або документи іншої особи. Дані в проїзному документі, тобто в вашому закордонному біометричному паспорті, не відповідають дійсності. Не відповідаєте суспільним інтересам Словаччини. Умови проживання не відповідають мінімальним вимогам. Звертаю увагу, що в Словаччині для того, щоб отримати тимчасове на проживання, ви маєте певні обмеження, тобто встановлення мінімальних квадратних метрів на одну особу. За цією інформацією ми можемо вас окремо, якщо ви напишете нам листа або зателефонуєте, ознайомити. Управління праці, соціальних прав та сім'ї не погоджується із заповненням вакансії. Це у випадку, якщо ви подавали заяву на тимчасовий вид на проживання з метою працевлаштування. Тобто ваша вакансія була заповнена словаком, наприклад, або в будь-якому випадку управління праці не надало такої згоди. І також, зазвичай, служба розвідки не згодна з наданням посвідки на проживання. Зараз ми поговоримо більш ретельно про види тимчасового проживання, які більш популярні в Словаччині, які зазвичай питаються люди, і в них виникає багато з цього приводу питань. Будь ласка, зараз Наталія вам про це розповість. Так, добрий вечір ще раз усім. Хочу трошки розглянути детально такі самі популярні види на проживання в Словаччині. І одним з них якраз є тимчасове проживання з метою ведення бізнесу. За умови отримання бізнесу в Словаччині в нас є дві основні підстави. Це ви можете бути фізична особа-підприємець в Словаччині, або ви можете працювати саме керівником комерційної компанії. За таких умов ви можете отримати посвідку на тимчасове проживання з максимальним терміном дії до 3 років, звичайно, з можливістю її подовження. Що потрібно, крім основних документів, які вже були зазначені, додатково потрібно подати документи, що підтверджують саме ціль, з якою ви отримаєте тимчасове проживання. Якщо ви будете працювати як фізична особа-підприємець,
то у вас має бути або бізнес-план, да, тобто, наприклад, бізнес-план на реалізацію якогось інноваційного проєкту, або вам потрібно отримати дозвіл на здійснення підприємницької діяльності. В даному випадку це буде торгова ліцензія. Вона окремо отримується. От, а якщо ви будете керівником комерційної компанії, то ви маєте з додаткових документів надати установчий договір компанії або протокол загальних зборів, де саме вас буде призначено керівником комерційної компанії. А що стосується фінансового забезпечення, то в даному випадку для фінансового забезпечення вас і підприємницької діяльності у вас має бути відкрито два рахунки. Один рахунок для фінансового забезпечення вашого перебування на суму на теперішній день не менше, ніж 2813 євро 4 євроцента. Це може бути виписка з банківського рахунку Словаччини або виписка з іншого закордонного банківського рахунку за останні 3 місяці. Причому, якщо ця виписка буде з закордонного банківського рахунку, її потрібно буде перевести на словацьку мову. Окрім того, додатково ви подаєте документ про фінансове забезпечення вашого бізнесу. Якщо ви ведете підприємницьку діяльність, то ви подаєте банківську виписку на суму 4680 євро, а у випадку ведення комерційної діяльності як керівник компанії у вас буде 23 442 євро. Будемо рухатись далі. Як же отримати торговельну ліцензію, які документи потрібно та умови для її отримання? В першу чергу, вам має бути 18 та більше років. Ви маєте бути дієздатні. І третя основна вимога – це відсутність судимості в країні вашого перебування, а також в інших країнах, якщо ви ще десь проживали. Далі, що вам потрібно? Обрати види торгівельної діяльності, якими ви плануєте займатись, і разом із заявою на отримання торгівельної ліцензії ви маєте подати довідку про відсутність судимості. Як вже зазначалося, ця довідка має бути апостильована та перекладена на словацьку мову. Також ви маєте надати документ про право на використання об'єкта нерухомості, тобто не комерційної нерухомості, як юридичної адреси для здійснення підприємницької діяльності. В деяких випадках і для деяких видів діяльності також додатково потрібно надати документи про підтвердження кваліфікації вашої. Ну і, само собою, вам потрібно сплатити державне мито за видачу торгової ліцензії. Наголошую, що документи подаються в районному відділі, там, де ви проживаєте, або в відділі торгівлі, як єдиному контактному центрі, так само відповідно до адреси місця підприємницької діяльності, або ж в організаційному підрозділі підприємницької діяльності іноземної особи. Тепер, що стосується посвідки на тимчасове проживання з метою працевлаштування. Це в нас, скажімо, другий по популярності вид на проживання і часто запитуваний серед українців. В першу чергу хочу зазначити, що є різні типи. Є так називаємий єдиний дозвіл на проживання та працевлаштування. Він видається від 2 до 5 років і може залежати від типу контракту, який ви заключаєте з вашим роботодавцем. В деяких випадках, наприклад, якщо ви працюєте на крупну корпорацію, ви можете працювати без дозволу на роботу, і теж вам може бути надано вид на проживання до 5 років. А у деяких випадках вам обов'язково потрібно мати дозвіл на працевлаштування. Сезонне працевлаштування мається на увазі, що ви можете працювати тут, отримати посвідку на тимчасове проживання за скороченою процедурою і
працювати протягом 12 місяців лише 180 днів. Також на що хочу звернути увагу, що людям, яких вже є статус тимчасового прихистку, вони можуть знаходитись тут легально до отримання посвідки на тимчасове проживання. Якщо ж особи заїхали сюди за безвізовим режимом або з візою Д, то в деяких випадках посвідка не вимагається протягом 90 днів з моменту в'їзду і легальності вашого перебування, а також повідомлення про свій приїзд до відділу поліції у справах іноземців. Хочу розглянути більш детально умови та документи, які мають бути подані саме за таким видом на проживання. В першу чергу скажу, що коли ви подаєте єдиний дозвіл на проживання та працевлаштування, то максимальний термін може бути 2-5 років, може бути і на менший строк, але стандартно це від 2 років. Ваш роботодавець має розмістити на сайті вакансію за 20 днів мінімально до подачі ваших документів в уряд, в міграційну поліцію. Ви маєте надати підтвердження про заповнення вакансії. Ваша вакансія, після того, як ваша вакансія була розміщена на цьому веб-сайті, роботодавець має вам надати додаткові документи для подачі в міграційну поліцію. Це або трудовий договір, або обіцянка вас працевлаштувати. В деяких випадках додатково подається рішення про визнання освіти для певної категорії професій. Також хочу зазначити, що є категорія осіб, які можуть працювати без дозволу на роботу. В такому випадку контракт, а також посвідка на тимчасове проживання може бути строком до 5 років. У випадку, коли дозвіл на роботу не потрібно, відповідно, вам не потрібно погоджувати цю вакансію з центром зайнятості або тестувати її на ринку праці. Це, наприклад, стосується випускників словацьких вищих навчальних закладів. От. В даному випадку роботодавець потрібно вам надати підтвердження про відсутність потреби в дозволі і дозволи цього, докази цього. Відповідно, наприклад, диплом про вищу освіту з Словацького університету. Ось якраз ми підійдемо до питання освіти. Ще однією цікавою умовою отримання виду на проживання в Словаччині – це проживання з метою навчання. Давайте розберемо, хто має право на отримання такої посвідки. В першу чергу це старшокласники, тобто люди молодші 20 років. Це студенти середніх неуніверситетських навчальних закладів віком до 23 років. Також студенти університетів. Також можуть отримати посвідку на тимчасове проживання – студенти мовних професій, наприклад, підготовка мовна в університеті або професійна підготовка. При цьому хочу звернути увагу, що коли ви отримуєте посвідку на тимчасове проживання саме завдяки мовній підготовці, то ви в подальшому не зможете змінити мету в поліції. Вам треба заново на іншу мету подавати повний пакет документів. Максимальний термін дії посвідки з метою навчання видається на 6 років, при цьому її термін може бути подовжено. Якщо це мовні курси, то це буде залежати від часу мовних курсів, зазвичай це 9 місяців. З посвідкою на тимчасове проживання з метою навчання вам також дозволено займатися підприємницькою діяльністю на території Словаччини, а також дозволено працювати лише певну кількість годин. Тобто залежить від того, чи ви студент старшокласник, чи студент університету, відповідно, може бути від 10 чи 20 годин на тиждень. Які ж потрібні документи, щоб підтвердити саме ціль отримання цієї посвідки? В
першу чергу, коли вас зараховано до навчального закладу, у вас має бути оригінал підтвердження про зарахування від навчального закладу або від компетентного органу, куди ви пішли навчатися. Що стосується фінансового забезпечення навчання, стандартно також всі студенти мають подати документ про підтвердження фінансового забезпечення. Але коли ви отримуєте посвідку з метою навчання, у вас стає більше можливостей. Тому що це підтвердження може бути банківський рахунок на ваше ім'я, на ім'я одного з ваших родичів, можуть бути батьки, а також третій варіант – це варіант спонсора. Спонсором може виступати будь-яка особа. Тоді додатково подається банківська виписка з будь-якого банку, а також чесне виглашення, тобто афідевіт від спонсора, що він забезпечує покриття вашого навчання. Крім того, для студентів університетів, вищих навчальних закладів не є обов'язковим підтвердження проживання, тобто цей документ ви не подаєте. В учнів старших класів не вимагається довідка про відсутність судимості. Ще раз хочу наголосити на тому, що при подачі документів на отримання будь-якої посвідки ви маєте в першу чергу подавати ваш біометричний закордонний паспорт. Звичайний паспорт громадянина України не підходить для подачі документів. І такий момент, коли у вас оформлений статус тимчасового притулку, він дає вам право легально знаходитись і перебувати в Словаччині до кінця його строку дії, а також, якщо ви отримуєте посвідку на проживання, то до моменту отримання посвідки на проживання. І він буде автоматично анульований після отримання посвідки. Якщо ви в'їхали, наприклад, за національною візою чи безвізовим режимом, то у вас тоді вид на проживання не вимагається протягом 90 днів з моменту в'їзду, а також, якщо ви вчасно протягом 3 робочих днів подали повідомлення про в'їзд свій до відділення поліції. Як же бути, якщо у вас родина, яка теж хоче з вами перебувати і отримати посвідку на тимчасове проживання? Для цього випадку є такий варіант, як посвідка на тимчасове проживання для возз'єднання родини. Наприклад, один з членів родини вже має посвідку або за умови працевлаштування, або підприємницької діяльності. Інші члени родини можуть долучитися до так званого спонсора і отримати також посвідку на тимчасове проживання саме за возз'єднанням родини. Давайте розглянемо, хто має право на цю посвідку. В першу чергу, це чоловік або дружина, якщо це подружжя і воно більше, ніж 18 років. Далі, неодружена дитина до 18 років та, наприклад, неодружена дитина чоловіка або дружини, якщо це не спільна дитина. Неодружена дитина, яка знаходиться на утриманні у віці більше, ніж 18 років, з довготривалим, несприятливим станом здоров'я. Окрім того, на возз'єднання родини можуть претендувати батько або мати, або батьки чоловіка та дружини, які потребують догляду і не можуть отримати достатньої сімейної підтримки в країні походження. Додатково можуть також бути ними родичі по прямій відхідній лінії шукача притулку, саме біженця віком до 18 років, а також залежна особа, якій надано захист за міжнародним договором. Які ж документи і що потрібно, щоб оформити посвідку на тимчасове проживання для возз'єднання родини? І так, в першу чергу зазначу, що максимальний термін дії посвідки – 5 років з можливістю продовження. Проте, якщо у вашого спонсора посвідка закінчиться раніше, наприклад, вона була видана на 2 роки, то ця посвідка теж буде автоматично анульована після 2 років. А ще раз хочу наголосити, що документи мають бути подані до міграційної поліції і не можуть бути старше, ніж 90 днів.
Фінансове забезпечення має бути надано спонсором. Тобто, якщо ви з'єднуєтесь з кимось, членом родини, хто виступає спонсором, від нього має бути два документи. Це банківська виписка, а також чесне виглашення, нотаріальне посвідчення про те, що він забезпечує фінансове покриття проживання в Словаччині. Самою головною умовою для отримання даної посвідки є необхідність всіх членів родини проживати за єдиною адресою в Словаччині. Не в іншій країні, а саме в Словаччині. У випадку, якщо воз'єднання родини буде здійснюватись для неповнолітніх осіб, то потрібна обов'язкова згода іншого з батьків, нотаріальна згода. Які ж права у вас будуть при отриманні цієї посвідки на тимчасове проживання? При даному виду посвідку ви маєте право на ведення підприємницької діяльності. Також ви маєте право на роботу. При цьому перші 12 місяців ви можете працювати тільки з отриманням дозволу на роботу. Тобто він протягом 10 днів оформлюється. А вже після закінчення першого року ви можете працювати в Словаччині без будь-якого додаткового дозволу. І обов'язково ви маєте право на навчання. Тобто після злучення родини ви можете навчатись в будь-якому навчальному закладі Словаччини. Також хочу торкнути ще однієї такої посвідки на проживання. Це саме люди, в яких є родичі далекі, які проживали на території Словаччини чи на території Чехословаччини. Це дідусі, прабабусі. В даному випадку є окрема категорія людей, які називаються словак, який проживає за кордоном. В першу чергу, в даному випадку, якщо у вас є родичі, які тут проживали на території, вам потрібно звернутись до управління у справах словаків, які проживають за кордоном, і отримати посвідчення словака, який проживає за кордоном. З таким посвідченням ви маєте право подати та отримати посвідку на тимчасове перебування, термін якої становить 5 років з можливістю продовження. Крім основних документів, при подачі на отримання посвідки в такому випадку не потрібна довідка про несудимість. Якщо ви подаєте протягом перших 60 днів з дня видачі посвідчення словака, якщо ви подаєте документи після 60 днів, то вам тоді потрібна додаткова довідка про несудимість. Крім того, не вимагається підтвердження фінансового забезпечення, а також підтвердження проживання в Словаччині. З даним видом довідки на тимчасове перебування вам дозволено займатися підприємницькою діяльністю, а також дозволено працювати в Словаччині. Хочу звернути вашу увагу, що більш детальна інформація по кожному виду на проживання знаходиться у нас на сайті. Ви можете зайти в підрозділ «Скачать» і в розділі «Інформаційні карти» ви зможете знайти по кожному детальну інформацію, що ми вже сьогодні озвучили, перелік документів, а також завжди можете написати нам по емейл або зателефонувати на гарячу лінію, і ми вам більш детально підкажемо по кожному виду з документів. Також наразі хочу розказати коротенько, яким чином ви можете змінити мету проживання. Наприклад, ви отримали довідку на проживання з будь-якої підстави і згодом вирішили її змінити, тому що підстава у вас змінилась. На що звертаємо увагу? В першу чергу, подати заяву на зміну мети проживання, тобто зміну цієї посвідки, ви можете не пізніше останнього дня дії поточної посвідки. Якщо раніше, будь ласка, але не в той час, коли ваша посвідка закінчилась. Заява подається тільки особисто. При зміні посвідки ви подаєте пакет документів, який потрібен для нової подачі з новим уже видом на проживання, але вам не потрібно подавати довідку про несудимість. І
Після отримання нової посвідки на проживання, коли ви міняєте мету проживання, вам не потрібно подавати медичну довідку. Після того, як ви подали документи на зміни мети проживання, ви маєте право легально перебувати на території Словаччини саме до прийняття рішення за вашою заявою. Проте є виключення, в яких неможливо подати заяву в міграційну поліцію для зміни мети проживання. Це в першу чергу, коли посвідку на проживання отримано саме з метою навчання. Тобто це мовна або професійна підготовка до вступу в вищий навчальний заклад. Тобто якщо ви вступили до інституту, то ви можете потім змінити мету. Саме мовні курси і професійна підготовка не дають такої можливості. А також у випадку, якщо, наприклад, ви отримували посвідку на проживання саме з метою сезонної роботи. Так, хочу пройтись по умовам, за яких вид на проживання буде припинено. В першу чергу, якщо ви подали документи на вид на проживання і виїхали за межі Словаччини, то ви повинні в'їхати протягом 180 днів з моменту видачі посвідки на проживання тимчасове. Крім того, в тому випадку припиняється, якщо ви самостійно написали заяву про припинення. Далі, посвідка припиняється у випадку закінчення терміну її дії і якщо у вас немає бажання її подовжувати. Посвідка може бути припинення у випадку винесення вироку про видворення або адміністративне видворення. Також посвідка на тимчасове проживання припиняється у випадку отримання іншого виду на проживання в Словаччині, наприклад, постійного, отримання притулку або додаткового захисту, а також у випадку, якщо ви отримуєте громадянство Словаччини. Є певні випадки, коли припинення посвідки стається в зв'язку з її анулюванням або смертю особи. Тепер хочу розібрати, в яких же випадках ваша посвідка може бути анульована. В першу чергу вона анулюється, коли втрачена мета для тимчасового проживання. Наприклад, ви були працевлаштовані, вас звільнили, ви не знайшли нового роботодавця, то поліція протягом 60 днів може ініціонувати анулювання посвідки. Далі, якщо наявні підстави для відмови у видачі посвідки на тимчасове проживання, якщо ви не надали медичний висновок протягом 30 днів, якщо ви не перебуваєте на території Словаччини більше половини терміну, на який було надано дозвіл на проживання в календарному році. Також, якщо ви вчинили серйозне неодноразове порушення зобов'язань, викладених в законі про перебування іноземців, якщо, наприклад, при подачі документів з метою працевлаштування у вас анульовано підтвердження про можливість заміщення вакансії, або у випадку, якщо особа з посвідкою на тимчасове проживання для ведення підприємницької діяльності вступила в трудові відносини з іншим роботодавцем. Такого не може бути. Також може бути анульована посвідка, якщо ви здійснюєте діяльність відмінно від тієї, на яку було надано дозвіл на проживання. Тобто, ви отримали на один вид на проживання, займаєтесь іншим. В такому випадку ваша посвідка може бути анульована. Коротко ще хочу зробити акцент на тому, що наразі, якщо ви легально проживаєте тут, у вас є підстави отримати постійний вид на проживання в Словаччині. Цей перелік не є виключним, він набагато ширший, але ми звертаємо увагу на популярні запити, які будуть для вас актуальні. В першу чергу, якщо ви легально перебуваєте тут, ви можете отримати посвідку на тимчасове проживання на 5 років, якщо ви вже будете чоловіком або дружиною громадянина Словацької Республіки,
або особу, що має посвідку на постійне проживання на території Словацької Республіки. Якщо у вас є дитина молодша 18 років і не перебуває в шлюбі, від громадянина Словацької Республіки. Ще одним видом посвідки на постійне проживання є посвідка на необмежений термін. Вона надається особі, яка має посвідку на постійне проживання на 5 років, тобто попереднє, як мінімум вже протягом 4 років. Тобто спочатку ви отримаєте посвідку на проживання на 5 років, і вже мінімум через 4 роки ви можете подати документи і отримати посвідку на постійне проживання на необмежений час. Також, якщо у вас є дитина молодше 18 років, в якої батько іноземець, з посвідкою на постійне проживання на необмежений час. Є так звана посвідка довгострокова на постійне проживання. Вона може бути надана особі, яка легально перебуває на території Словацької Республіки безпосередньо перед подачею заяви 5 років. Тобто, якщо ви отримали, наприклад, посвідку на тимчасове проживання, 5 років легально перебуваєте в Словаччині, ви маєте право отримати посвідку на постійне проживання довгостроково. І останнє, що хочу звернути, це наразі є спеціальна національна віза в інтересах Словацької Республіки. В 2022 році є можливість оформлення такої візи для громадян Білорусі, Сербії, Македонії, Боснії і Герцеговини, Чорногорії, Грузії, Вірменії, Молдови, а також для громадян України. Ці особи мають право отримати дану національну візу в інтересах Словацької Республіки для працевлаштування як водії автобусів і водії великовантажного транспорту, тобто це міжнародні і міжміські перевезення. А також, якщо для випускників або стипендіатів деяких стипендіальних програм. В даному випадку ви можете подати на національну візу типу Д безпосередньо в міграційній поліції. При цьому особа, яка отримала національну візу з метою працевлаштування, може працювати в Словаччині без додаткових дозволів. Але є одне обмеження, що у період дії цієї візи ви можете працювати тільки в конкретного роботодавця і на тій роботі, на тій посаді, на яку була видана ця віза. Інакше ця віза може бути анульована. Тому, якщо ви підпадаєте під вище вказані критерії, ви можете подавати заяву безпосередньо до міграційної поліції на отримання національної візи строком на 1 рік. Сьогодні ми пройшлись по основним видам діяльності в Словаччині. Їх багато, ще багато підстав. Тому, якщо у вас є якісь питання, наразі ви можете їх задавати нам в чат. А якщо комусь треба особисто розібрати якісь складні питання чи звернутися за повним пакетом документів, ви завжди можете нам написати і отримати консультацію по електронній пошті або безпосередньо зателефонувавши нам на телефон, він же телеграм-канал, і ми залюбки вам відповімо на ваші питання. Дякую за вашу увагу. І зараз хочу трошки звернутися до нашого чату та відповісти на деякі питання. Ось я бачу, одразу запитують, якщо паспорт не біометричний. Зразу відповім на ваше питання. Знаходитесь в Словаччині з статусом тимчасового прихистку ви можете і без біометричного паспорта, якщо, наприклад, ви тікали від війни. Проте подати документи на отримання посвідки на тимчасове проживання – а ви можете саме, якщо ви громадянин України та маєте біометричний закордонний паспорт. Також ще хочу звернути увагу, що якщо у громадянин України є члени родини іноземці, які так отримали тут статус тимчасового притулку, але вони не є громадянами Словаччини, наприклад, то вони мають право на отримання посвідки на тимчасове проживання. Якщо в них не безвізовий режим, то обов'язково після отримання візи типу Д,
А якщо для цієї країни передбачений безвізовий режим, то вони можуть тут податись. Так. Так, доброго дня ще раз. Так, Дмитро питається, чи правильно я зрозумів, що усі перекладачі акредитовані Словакією як держава наведені за посиланням. Зараз не буду переходити за цим посиланням, але якщо це розміщено на сайті Міністерства юстиції Словацької Республіки, то так. Там є також перелік не тільки перекладачів, а й нотаріусів. Там є інформація про мову, з якої вони перекладають, інформація про їх контактні дані і так далі. Також там є на цьому сайті Міністерства юстиції Словаччини, якщо вам потрібно, перелік нотаріусів. Так, стосовно довідки «Дія», для того, щоб отримати довідку про несудимість, у вас є два варіанти. Або ви її замовляєте в Україні, звичайним способом її апостилюєте, перекладаєте, і вам хтось її сюди пересилає, або ви самі там її забираєте, або ви звертаєтесь до посольства України в Словаччині. Вони видають, перевіряють ваші дані, видають вам довідку про несудимість, яку ви маєте потім сертифікувати у Міністерстві закордонних справ Словаччини. Наразі на сайті посольства України в Словаччині є ця інформація. Можете там подивитися. Так, Володимир питає про рахунки. Обидва рахунки відкриваються на фізичну особу, чи другий рахунок має бути на юридичну особу. Якщо ви відкриваєте рахунок як фізична особа-підприємець, ну, грубо кажучи, так звана живність, то ви відкриваєте ці два рахунки на себе особисто. Так, надалі. А якщо вже працюєш на словацьку компанію, питає Юлія. Це поширене питання. Багато хто вже за цей термін часу, що перебуваємо ми всі в Словаччині, вже працевлаштовані. Але, не дивлячись на це, все одно ви маєте пройти всю процедуру, яка потрібна для отримання виду на проживання з метою працевлаштування. Тобто ваш роботодавець все одно має розмістити вакансію на сайті Уряду праці. Вона має там певний термін часу пробути. І після цього вже ви маєте, ну, тобто ви маєте крокувати, як і якщо б ви ще не були працевлаштовані. Всі документи, які потрібні, ви можете звернутися, подивитись на нашому сайті в інформаційних картках. Винятків немає. Навіть якщо ви працевлаштовані, ви все одно маєте рухатись цим шляхом. Так, далі. Далі. Так, Валентина питає, доброго вечора, то це можуть бути, наприклад, батьки подати документи на ВНЖ по підприємництву, а дитина з метою навчання в школі. Так, може, якщо вона є 14 років, вона навчається, наприклад, в гімназії або в середній школі, ви можете подати документи, так, ви можете всі особи різні, це не обов'язково має бути воз'єднання з родиною. Так, про біометричний паспорт відповіли. Також влада інтересує фінансове забезпечення необхідності для праці. Може бути справка про заробітну плату, якщо вже працюєш, або тільки виписка з банківського рахунку. Так, це може бути довідка про заробітну плату, яку ви отримуєте або будете отримувати. Так, Наталя питає. Що потрібно зробити протягом 3 днів після в'їзду в Словаччину? Зазвичай, за загальним правилом, це, ну, як і завжди було, законодавством Словаччини, це не тільки в період, коли зараз надається тимчасовий притулок, це було завжди. Якщо ви в'їжджаєте в Словаччину, якщо у вас не заброньований готель, наприклад, в такому випадку ви не повинні цього робити. Якщо ви в'їжджаєте сюди за безвізовим режимом,
ви маєте протягом 3 днів повідомити владу про своє перебування на території Словаччини, саме звернувшись до поліції і надавши інформацію про себе. Якщо ви, як турист, приїхали, проживаєте в готелі, то готель робить це за вас, це не потрібно робити. Так, Володимир питає, якщо я вже працюю, тим потрібно було роботодавцю. Так, потрібно. Для того, щоб отримати вид на проживання з метою працевлаштування, роботодавцю обов'язково необхідно подавати об'яву за 20 днів до подачі. Так. Так, Євген питає, Євгеній, підскажіть, будь ласка, якщо дитина поступила в середню школу в Словаччині, то мамі як можна отримати посвідку на тимчасове проживання, якщо їй 14 років, вона навчається в Словаччині і планує там навчатися надалі, мама може отримати посвідку на тимчасове проживання з будь-якою метою, в тому числі і до посвідку по воз'єднанню з родиною. Як отримати воз'єднання з родиною, ми вже з вами подивились. Так, далі-надалі йде посилання на інфокарти Міграційного інформаційного центру, там повна та актуальна інформація. Якщо ви щось забули або хочете перевірити, ви можете туди подивитись і все там знайти. Володимир питає, якщо у Словаччині більше півроку по одиденцю, чи треба брати довідку про несвідомість словацької чи достатньо української? Вам достатньо української довідки. Якщо ви тут вже перебуваєте, вам не потрібно отримувати словацьку довідку. Наталія питає, що якщо перший тимчасовий на проживання був отриманий з метою працевлаштування. А далі, чи можу я змінити його з іншою метою, наприклад, як ФОП? Чи є якісь обмеження в даному випадку? Обмежень немає в даному випадку. Якщо у вас змінилась мета вашого перебування в Словаччині, тобто ви можете зібрати всі документи, подати їх, спочатку ви отримаєте торгову ліцензію, прикладаєте її до інших документів і подаєте в поліцію для отримання посвідки як підприємницької діяльності. Це краще, ніж працювати з будь-якими іншими договорами, які не відповідають трудовим. Для цього ви прикладаєте всі документи, крім довідки про несудимість і медичної довідки. Так, будь ласка, за інформацію. Так, паспорт не біометричний, потрібен біометричний. Як медику отримати ВНЖ? Якісь ви можете отримати також, якщо ви працевлаштовані десь, то ви можете отримати посвідку на проживання як з метою працевлаштування, наприклад. Якщо відмовились від тимчасового притулку, спрашує Марина, ми можемо їх поновити? Так, якщо ви відмовились від тимчасового притулку, ви можете повторно подати документи, якщо ви не маєте тимчасового прихистку в будь-якій іншій країні, і отримати повторно тимчасовий притулок, обмежень немає. Так, чи може ФОП стати директором ТОВ, не буде порушенням ВНЖ? В даному випадку це буде зміна мети проживання, і ви маєте подати як директор комерційної компанії. Це інший вид на проживання. Там інші вимоги і інші будуть фінансові забезпечення. Так, треба дозвіл, дозвіл треба. Так, Андрій питає, я білорус, ВНЖ України, я діденець Словакії. Возможно ли будет сменить діденець на ВНЖ, если есть официальная работа тут? Нет, вы сменить в том же порядке, как и граждане Украины, не можете. Для того, чтобы получить здесь временный вид на жительство, вы должны пройти точно такую же процедуру, как и все другие граждане Беларуси. То есть вы должны получить сначала национальную визу типа D, потом уже подавать на вид на жительство. Или вы можете это сделать одновременно с подачей на национальную визу, подаете все сразу документы, которые потребны, которые вам необходимы для вида на жительство с целью трудоустройства. Но это вы не можете сделать в Словакии. Вы должны обратиться, как вот у нас было
уже сказано в сегодняшнем вебинаре, обратиться в посольство за границей. При этом обращаю ваше внимание, что на сегодняшний день рахунки с счета с банков Белоруссии не могут быть как обеспечение вашей финансового, в качестве доказательств вашего финансового обеспечения. То есть, еще раз, граждане иностранные, граждане стран, которым для въезда в Словакию нужна виза, они подают документы на ВНЖ в обычном порядке, как если бы у них не было статуса тимчасового притулку в Словаччині. Так, тобто, якщо, Віталій питає, тобто, якщо я працюю, маю ВНЖ, я не можу змінити роботодавця, ВНЖ онулюється. Ви можете змінити роботодавця. Законодавством передбачено 60 днів для зміни роботодавця. Тобто, якщо ви звільнились або втратили роботу, у вас є 60 днів для того, щоб знайти нового роботодавця та подати інформацію в відділення іноземної поліції. Так, наразі вже будемо завершувати наш вебінар. Дуже-дуже-дуже цікава і об'ємна тема, дуже виникає багато питань, тому якщо ми не відповіли на ваше запитання, будь ласка, у робочий час ви можете нам телефонувати, писати листи на імейл, ми всім відповімо. Дуже дякую за увагу, до побачення,